трирічна Аврора пішла гуляти і зникла. Родичі та сотня рятувальників шукали її 16 годин поспіль. Коли стемніло і похолоднішало, рідні дівчинки запанікували. Аврору врятував старий пес Макс, який прожив у сім'ї 17 років. Проте вже не дочував та не добачав. Виявилось, що попри старість, він пішов за дівчинкою, заспокоював та зігрівав її своїм тілом. А коли пес почув, що рятувальники поряд, побіг до них і привів до дівчинки, яка заховалася за каменем. Можна не бачити –